І ржаві та у дірках труби, які служать вже майже півстоліття у Порошківській школі, потребують заміни. Система опалення тут давно на ладан дихає. Це кусочок труби, ось в такому стані практично всі труби опалення у нас знаходяться. Вирізали кусок труби, де робили заміну, де було аварійне протікання. Ця система практично в такому от стані. Практично щомісяця тут у якійсь із труб протікання, скаржиться завгосп. Система опалення у нас дуже аварійна. Кожного року робимо ремонти, але ремонти робимо своїми силами. Латаємо як можемо, різними способами. Варто додати, теплотраса тут явно не про енергоефективність і зводить на ні весь решту зусиль. Адже дах, вікна та двері тут замінені, фасад утеплений, котел твердопаливний теж недавно встановлений. З метою дотримання теплового режиму у школі зроблено утеплення фасаду, замінено всі вікна, тому з цим проблем нема, але є проблема саме з постачанням, тому що система вся практично проржавіла і велика відстань від котельні до школи, все це йде поверхнево, так і великі втрати у тому, що поки доходить тепло до школи, то воно, на жаль, багато втрат йде. Порошківська школа – найбільша у Турі Реметівській громаді. Тут навчається понад 1200 учнів. І забезпечення комфортних умов освітнього процесу – одне з пріоритетних завдань. Навчання в нас проводиться в 4 корпусах. Це корпус, центральний корпус, де навчаються учні 5-9 класів, корпус початкової школи, де розташована їдальня. І є окремо ще один корпус початкової школи, де навчаються 4 класи початкової ланки. І один невеличкий ще такий корпус, який ми отримали 5 років тому. Тому нам його передали в оперативне управління, там навчаються один клас початковий і 2 класи старшої ланки. У 2 корпусах у нас опалення електричне, електричні конвектори у тих менших 2 корпусах, а в центральному корпусі і в корпусі великому початкової школи опалення здійснюється через котельню. Кошторисно-проєктна документація на капітальний ремонт системи опалення готова вже давно, та справа за малим – фінансуванням. У 2018 році колишнім відділом освіти Перечинської районної державної адміністрації було розроблено документацію на заміну системи опалення. На той час вона коштувала майже 2 мільйони. Ми звертались неодноразово і в область. Були тут представники в нас із краю Височина, які оглядали систему опалення, обіцяли нам допомогти. Поки що, на жаль, все стоїть на місці. На жаль, цього року не вдалося нам зробити ці роботи. Будемо пробувати закладати трошки із бюджету сільської ради на наступний рік для проведення таких робіт. Але це дійсно дуже дорого. Зараз на перерахунок ми пробували давати кошторис. І для заміни системи опалення нам потрібно вже 3 мільйони гривень. Одна надія на грантові кошти, бо для громади така сума непідйомна. А поки залишається лише утеплити теплотрасу та латати дірки у трубах, аби діти могли навчатися у теплі.